7:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр» – інформаційний випуск новин. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Четверо малюків народилися уночі у обласному центрі. З них – одна дівчинка та троє хлопчиків. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Катерина Юхимук. Найменша вага новонародженого – 3 кілограми 300 грамів, найбільша – 3 кілограми 850 грамів. Жодного водія з ознаками алкогольного сп'яніння не виявлено на автодорозі Житомир-Чернівці. Та одного водія, що керував автомобілем у стані алкогольного сп'яніння, виявили правоохоронці у обласному центрі в ніч проти 26 листопада. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. Сталася одна дорожньо-транспортна пригода у обласному центрі. Без травмованих, каже Роман Мартинюк. Патрульні зареєстрували 45 випадків порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшов 51 виклик. Різдвяний Хмельницький фотоконкурс із такою назвою відбудеться до новорічних та різдвяних свят. Про це повідомила керуюча справами виконавчого комітету Хмельницької міської ради Юлія Сабій. За її словами, конкурс передбачає 5 етапів. За умовами конкурсу роботи ми вже готові приймати з 1 грудня, і прийом робіт буде тривати до 9 січня. Переможці будуть оголошуватися 17 січня на виставці в музеї фотомистецтва, де можна буде оглянути найкращі роботи. Ми будемо мати 4 переможців – це дитяча і доросла, вікова категорія, новорічно-різдвяний цикл і різдвяна казка «Очима дітей». Для участі у конкурсі потрібно заповнити заявку у електронному вигляді та прикріпити до неї свої фото і надіслати на електронну адресу, додає Юлія Сабій. За її словами, один учасник може надіслати до 5 фотографій. Це була остання інформація випуску. Побачимось.